До новорічних свят залишилося всього 3 дні. Чекають на них цілий рік, тож готуються дуже ретельно. Головною окрасою свята є новорічна ялинка, яка з'явилася майже в кожній оселі, установі та на вулицях міста. Тож соціальний патруль вирішив подивитись, як Запоріжжя готове до свят. У Запоріжжі 7 районів, і у кожному встановили новорічну ялинку. Тож їх ми і вирішили проінспектувати та скласти власний рейтинг запорізьких новорічних ялинок. Отже, сьогодні соціальний патруль буде працювати не один, а з командою юних експертів, бо хто, як не діти, зможе дати неопереджену оцінку ялинці. Давайте знайомитись. Поліна. Поліна буде оцінювати естетичний вигляд території біля ялинки. Альона. В Альони задача оцінити іграшки, як прикрашена ялинка. Анастасія. Настя буде оцінювати селфі-придатність ялинки. Чи можна зробити вдале фото? Олександр. А Олександр буде оцінювати вигляд ялинки, її охайність. Оцінювати будемо за 5-бальною системою. Тож перша ялинка, яку ми відвідали разом з дітьми, розташована у Хортицькому районі біля зупинки вулиця Лахтинська. Для того, щоб визначитись з оцінками, нашим маленьким експертам багато часу не знадобилось. Перша оцінка – іграшка на ялинці. Вона прикрашена зверху, тільки зверху, а знизу немає іграшок зовсім. Я ставлю 1 з плюсом. Наступна оцінка – селфі-придатність. Якщо чесно, мені ця ялинка не подобається, тому що коли ти робиш селфі і хочеш, щоб на цієї ялинки було видно іграшки, тоді видно тільки голову людей, тому що знизу вона зовсім не прикрашена. Я чисто ставлю 2 з мінусом. Оцінка території, де встановили ялинку, виявилась дещо вищою за попередні. Загалом, нормально. Є парк, іграшковий майданчик, кафешки, але поруч є й дорога, тому я ставлю 4 з мінусом. Та остання, 4-та оцінка – загальний вигляд ялинки. Мені не подобається вигляд цієї. У неї є плюс, що вона жива. І я ставлю 3 без мінуса і без плюсу. Тож ялинка у Хортицькому районі отримала такі оцінки від наших експертів. Ялинка у Хортицькому районі. Територія – 4 з мінусом, іграшки – 1 з плюсом, загальний вигляд – 3 бали, селфі-придатність – 2 з мінусом, разом – 10 балів. А ми вирушаємо до наступної ялинки у Дніпровському районі. Її встановили в парку Гутника Залужного на вулиці Товариській. Даємо дітям час роздивитись та приступаємо до оцінок. Я ставлю 4 бали, тому що з плюсів тут є іграшковий дитячий майданчик, а з мінусів поруч дорога. Дякую, Поліна. Саша? Я ставлю теж 4 бали, тому що вона красива, вона така зжата. Мені не подобається, що вона не жива. Я десь ставлю цієї ялинки 3 з мінусом. Як ти гадаєш, тут можна зробити гарне фото? Якщо здалека, якщо не поруч з забором, а здалека, тоді буде трохи видно іграшки. Ця ялинка прикрашена набагато більше іграшками, ніж та, на якій ми були, тому я ставлю 4 з плюсом. Тож, підсумуємо. Ялинка у Дніпровському районі. Територія – 4 бали, іграшки – 4 з плюсом, загальний вигляд – 4, селфі-придатність – 3 з мінусом. Разом – 15 балів. Наша подорож-інспекція триває, і ми вже у Заводському районі, на площі біля райадміністрації. Знову даємо час на оглядини та оголошуємо вердикт. Я ставлю 3 бали, тому що в деяких місцях не вистачає гілок. На деяких місцях немає іграшок, а на деяких місцях є іграшки, тому я і ставлю 3 з мінусом. Дякую. Ставлю 3 на фото. Якщо стати з тієї сторони, де є іграшки і немає цього, там, де немає гілок, думаю, буде нормально. Дякую. Я ставлю 3, тому що тут шумний, а майданчик далеко і дорога поруч. Таке. Знову підбиваємо підсумки. Ялинка у Заводському районі. Територія – 3 бали. Іграшки – 3 з мінусом. Загальний вигляд – 3. Селфі-придатність – 3. Разом – 12 балів. Рушаємо далі.
Наступна ялинка, яку будемо оцінювати, у Шевченківському районі, розташована поруч з районною адміністрацією. Діти діляться враженнями. Я ставлю один з мінусом, тому що ці іграшки якісь негайні та вони трішки страннуваті. Два з плюсом, тому що ця ялинка неохайна і мені не подобається. Два з мінусом, тому що мені здається, що фото будуть негарні. Я ставлю один, тому що вона наче ніде не стоїть. Тут незручно ні погуляти, нічого. Тож, підсумки. Ялинка у Шевченківському районі. Територія – 1 бал, іграшки – 1 з мінусом, загальний вигляд – 2 з плюсом, селфі-придатність – 2 з плюсом. Разом – 6 балів. Наша команда вже проінспектувала 4 ялинки. Залишилось ще 3. Тож наступна у Комунарському районі, також біля райадміністрації. Я поставив 3 з плюсом, тому що ця ялинка, вона не така ж і гарна, але не така і погана. Я поставила 3 з плюсом, тому що тут є поруч парк, але він такий не дуже цікавий. Дякую. Я поставила 2 з мінусом, тому що іграшки є, але вони не зовсім по усій ялинці. Дякую. Я ставлю 2 з мінусом, тому що фото буде не фотогенічне, не красиве, мені не сподобається. Отже, оцінки були такими. Ялинка у Комунарському районі. Територія – 3 з плюсом, іграшки – 2 з мінусом, загальний вигляд – 3 з плюсом, селфі-придатність – 2 з мінусом. Разом – 11 балів. П'ята на черзі – ялинка в Олександрівському районі. Її встановили в одноіменному сквері. Тож ми на фінішній прямій. Це вже 6-та ялинка в Олександрівському районі. Здається, дітям вона сподобалася. Зараз дізнаємось. Я ставлю 5 з плюсом, тому що вона гарна. На ній є гірлянда, яка світиться, та багато-багато іграшок. Мені дуже подобається ця ялинка. Мені кажеться, що селфі будуть відпадні. Дякую. Мені подобається ця ялинка, я поставив 5 з плюсом, тому що вона охайна, гарна і дуже багато прикрашена. І вона різнокольорова. Я ставлю 5, тому що тут є дитячий майданчик та дорога далеко. Оцінка 6-й ялинці. Ялинка в Олександрівському районі. Територія – 5 балів, іграшки – 5 з плюсом, загальний вигляд – 5 з плюсом, селфі-придатність – також 5 з плюсом. Разом – 20 балів. Рушаємо до останньої ялинки в Вознесенівському районі. Але на площі профспілок новорічна красуня виявилась дуже маленькою та не надто й прикрашеною, тому ми вирішили її не оцінювати. І наостанок ми вирішили відвідати ще 2 головні ялинки – на площі Фестивальній і Маяковського. Обидві отримають найбільшу кількість – по 20 балів. Ми дякуємо нашим юним експертам за допомогу та готові підбити остаточні підсумки. Тож, найменшу кількість балів від наших експертів отримала ялинка в Шевченківському районі – 6 балів. За нею ялинка в Хортицькому районі – 10 балів. Комунарський район отримав 11 балів. Заводський – 12. 15 балів у ялинки в Дніпровському районі. Переможницею серед районних ялинок стає Олександрівська новорічна красуня. За оцінкою наших експертів, вона отримала 20 балів. Також по 20 балів отримали і головні ялинки міста. До речі, 6-7 ялинок виявилися справжніми. Ось таким став наш ялинковий рейтинг. Але, незважаючи на оцінки, соціальний патруль бажає всім запоріжцям щасливого Нового року та Різдва. І нехай комунальні негоди не роблять вам житті погоди.